Слава Україні! Розпочалась 518-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Українські воїни закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. У районі Старомайорського мали успіх, закріплюється на досягнутих рубежах. Противник здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення північно східніше роботиного Запорізької області. У той же час продовжує чинити потужний опір, здійснює переміщення підрозділів та військ, активно застосовує резерви. На бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії. Північніше та південніше міста Бахмут протягом минулої доби ворог завдав одного ракетного та 65 авіаційних ударів. Здійснив 84 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є постраждалі серед цивільного населення, руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Протягом минулої доби відбулось 26 бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність, завдав авіаударі в районах Ветеринарного та Гранова Харківської області, здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 20 населених пунктів, зокрема, це Семенівка Чернігівської області, Вільна Слобода, Сваркове. Степне, Басівка, Могриця, Покровка та Олександрівка Сумської області, а також Гурів, Козачок, Гранів, Вовчанськ, Бочкове, Бударки Харківської області. На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Противник завдав авіаційного удару в районі Новоселівського Луганської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали: Красне перше дворічна Западне, Куп'янськ, Кислівка-Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі південніше Діброве Луганської області. Завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки, Луганської області та Серебрянки Спірного і Кузьминівки Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Невське, Луганської області та Торське, Верхньокам'янське, Спірне, Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку наші захисники успішно відбили атаки противника в районах Східніша, Ступочок та біля Деліївки. Ворог завдав авіаційних ударів в районах Кліщіївки, Притеченого та Деліївки Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад 10 населених пунктів. Серед них Васюківка, Оріхово-Василівка, Богданівка, Іванівське, Часів'яр, Північне Донецької області. На Авдіївському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили атаки російських військ в районі Авдіївки. У той же час ворог здійснив артилерійські обстріли понад 10 населених пунктів, зокрема, це Новокалинове, Авдіївка, Ласточкине, Водяне та Карлівка Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ в районі міста Мар'їнка. Ворог завдав авіаційних ударів біля Невельського та Красногорівки. Артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Красногорівка, Максимільянівка, Георгіївка Донецької області. На шахтарському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Новомихайлівки, Золотої Ниви, Макарівки Донецької області. Здійснив обстріли понад 10 населених пунктів. Зокрема, це Новомихайлівка, Вугледар, Новоукраїнка, Велика Новосілка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ, завдав авіаційних ударів в районах Новодарівки, Левадного, Малої Токмачки, Оріхова запорізької області. Артилерійських обстрілів зазнали понад 10 населених пунктів. Серед них Новоандріївка, Левадне, Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Степове, Лобкове та Кам'янське Запорізької області. Дучани Береслав Козацьке, Молодіжне, Антонівка, Комишани, Кізомис, Станіслав Херсонської області через дію міжнародних санкцій у російських окупантів виникають реальні проблеми з озброєнням насамперед військовими літаками на авіабазі Ханська, що на території РФ розпочато перепідготовку тривалістю 6 місяців для пілотів екіпажів літаків Ту 22 м 3 та ту 95 МС. Це російські стратегічні бомбардувальники ракетоносії, які російські терористи використовують для ударів по території України. Головною причиною перепідготовки цих екіпажів є проблеми з продовженням регламенту льотної придатності літаків ту 22 м 3 більшість з яких мають бортові системи, що вислужили свій ресурс. Нових комплектуючих росіяни купити за кордоном не можуть, а самі вже давно такі деталі не виробляють. Тому такі літаки не можуть далі безпечно експлуатуватись. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу озброєння та військової техніки противника. Також наші захисники знищили ворожий гелікоптер ка 52 5 ударних БПЛА типу Шахет 136 та два розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили район зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, сім артилерійських засобів на вогневих позиціях, дві станції радіоелектронної боротьби та два зенітно-ракетних комплекси противника. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували 460 російських окупантів, спалили три російських танки, п'ять бойових броньованих машин, 22 артилерійських системи. Три засоби ППО збили один російський вертоліт Ка-52. Також наші воїни знищили 16 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 17 автомобілів та 5 одиниць спеціальної техніки. Вірте у збройні сили України! Ми переможемо! Слава Україні!